Медичних засобів, ліки, інструмент для реабілітації, для лікарень. І це саме головне шини для саперів. Від небайдужих з Рівненщини в Миколаїв на склад, а далі на найспекутніші напрямки – до наших захисників або до цивільних у прифронтові міста і села. Невеликий бус волонтерів трьох розвантажують швидко. Я переношу різні вантажі, сортирую, розбираю, собираю по пакетам, загружаю машини. Так працюють сталеві мурахи. Олександр, один із засновників волонтерської організації, розповідає, передусім їздять туди, куди інші не наважуються. Щоб ви розуміли, що тут коїться, кішка їсть рис. Випадково розсипали, і вона їсть. В розбиті та понівечені звільнені села Херсонщини, окрім їжі та ліків, везли акумулятори та буржуйки. Про одну з останніх поїздок до своїх підопічних згадують і досі. Від Новокаховської ОТГ до окупованих територій лічені кілометри. Просто під час розвантаження гуманітарки волонтерів атакував ворожий дрон. Треба було вивезти бусик з допомогою, тому що там у нас три бусика, два було замаскоровані, а мій стояв. А через півгодини був вибух, тобто її вбила людина. Але найтяжче, зізнаються волонтери, коли вдається відшукати донорів, які у великих обсягах готові доставити гуманітарку в Україну. Є люди, які без неї не виживуть, а от перевезти нічим. Знайти транспорт та заправити його нині складно. Прості люди і дрібний бізнес це більше відгукується. Крупні перевізники ніколи не відгукуються. В район ГЕС, коли ми шукали 20 тонник відвезти воду безкоштовно, і нам надали воду, тобто бери і вези, не треба купувати. Відгукнулася транспортна компанія з Одеси, в якої дві машини. Але і в таких ситуаціях волонтери знаходять вихід. І це співпраця. Наприклад, щоб ця фура з гігієною та продуктами прийшла в Миколаїв, об'єдналися три місцеві організації. Нам зараз надають складське приміщення, де ми можемо відвантажувати фуру нашу. Нам допомагає ще одна організація з оплатою транспорту. І ми вже як безпосередньо видаємо набори. Ми всі намагаємося, скажімо так, дружити, допомагати один одному. Попри всі складнощі, склад сталевих мурах ніколи не буває порожнім. Стараються запасатися наперед найнеобхіднішим. Ми робимо зараз запас медикаментів для того, щоб як тільки наступить холод, як тільки хлопці почнуть в окопах мерзнути, у нас буде одразу, що їм видати, як покращити їх стан і як швидше привести до бойової готовності. Юлія долучилася до сталевих мурах на початку Великої війни, а загалом волонтерить ще з 2014-го. Дівчина каже, охочих допомагати стає все менше. І вважають, що і так працює багато волонтерів, і немає потреби в цей рух долучатися, і просто повертаються назад до цивільного життя. Ну, складніше, звичайно, збирати донати, хоча це не наш основний напрямок. Ми намагаємося працювати, максимально економлячи кошти. А менше заходить в Україну донорів. Зупинитися або просто піти у відпустку мурахи собі дозволити не можуть. Впевнені, для цього ще буде час. А поки всім треба працювати на перемогу. Що якщо ми зараз зупинаємося, а у нас є таке право, і нас ніхто не зобов'язував це робити, то там хтось реально вмирає. Все, як ти можеш це зупинити? З вірою в перемогу з Миколаївщини Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».